Вони 2 місяці не бачили сонця і щодня ризикували загинути під багатотонними ворожими бомбами. Кілька разів сотням людей, які ховалися на території підприємства «Азовсталь», росіяни обіцяли зелений коридор та раз за разом самі його зривали обстрілами. Напередодні 150 маріупольців таки змогли вирватися зі знищеного міста. Знесилені люди кажуть, щасливі опинитися на вільній території та благають усіх урятувати тисячі людей, що досі лишаються у Маріуполі. Тяжкий шлях до вільної території тривав для них 3 доби через фільтраційні табори та численні блокпости росіян. На 150 маріупольців, яких вдалося евакуювати з Азовсталі, чекали 500 журналістів з усіх країн світу. Це Володя, йому 14, і він 2 місяці не бачив денного світла, бо разом із мамою ховався від бомб у підземеллі. Нас привез сюди папа. Он говорил, что это самое безопасное место пока что. Ну и в итоге мы сидели, не видели солнца 2 месяца. Сидели только в бункере. Ось цей час люди харчувалися кашею із травою, яку вдавалося зірвати біля корпусів заводу. Аби її зібрати та нагодувати дітей і жінок, чоловіки щодня ризикували життям. На Азовсталі там приблизно около 500-600 чоловік. Ну, це не точна інформація. Ми їли овсянку з лопухами там. Мужчини, вони бігали на баню, це здання, яке рядом, вони нам готували, ризикували життю. Та страшніше за голод, кажуть маріупольці, то постійні ворожі обстріли. Пані Надія згадує той жах і каже, якби не наші вояки, вони просто не вижили. 2 місяці ми сиділи в бункері. Ми взагалі не виходили на вулицю, постійно щоденні обстріли були, постійно. Єдине, що нам дуже сильно допомогли наші воєнні українські, які возили нам їду в завод і воду. Якщо б не вони, ми б, скоріше всього, вже не жили. Більше всього ми зараз переживаємо за наших воєнних. Люди кажуть, на Азовсталі безліч поранених та гори тіл загиблих. Зараз всі погибші лежать на Шлаковій горі в заводі і чекають, поки вивезуть погибших ранених. Там дуже багато ранених. 156 маріупольців на 4 бусах – єдина група, яку пропустили окупанти. Посадовці кажуть, дорогою через інші окуповані міста Запорізької області теж мали забрати там людей. Автобусів було десятки, 50 автобусів. І коли стало зрозуміло, що більше з Маріуполя не будуть забрати, ми сподівалися, і така домовленість була, що і в Бердянську, і в Токмаці, і в Васильівці нам дадуть забрати запоріжців. Відповідно, щоб вони доїхали до Запоріжжя. Але, на жаль, протилежна сторона не дала можливості зупинитися жодному автобусу. Віце-прем'єрка Ірина Верещук каже, вдала евакуація людей з Азовсталі – то перший етап великої спецоперації. Аби тільки росіяни не нехтували міжнародним гуманітарним правом. Ця спецоперація сталася можливою лише завдяки особистому втручанню і контролю. Президента Зеленського, ООН, Червоного Хреста в Маріуполі залишається десятки тисяч жінок, дітей і людей похилого віку. Головне тепер – це взяти на себе відповідальність. Саме Росія має взяти відповідальність, бо ми забезпечимо всім необхідним. Вся логістика пропрацьована, маршрути, всі відповідальні є, крім Росії. Маріупольці, яким пощастило вирватися з того пекла, кажуть, ладні благати увесь світ, аби ті, хто там лишився, урятувалися. Просимо всіх, кого можна, щоб тільки вивезли. Всіх туди, ранених, погибших, воєнних, живих наших.